Вітаю вас на першому західному. З вами знову українці в світі. Сьогодні ми будемо говорити про Голландію. Гостем в студії є пані Олена Мицько, яка є, ну, на мою думку, є фахівцем з цих питань, хоч би тому, що вона невдовзі поїде на конференцію в Голландію, яка присвячена проблемам навчання українських дітей, проблемам підручників для тих дітей, проблемам організації шкіл для тих дітей, які живуть або в українських сім'ях, або в змішаних сім'ях, але батьки хочуть, щоб вони навчалися української мови. І, власне, от це така проблема, яка найбільш важлива сьогодні для української громади в Голландії. Але спочатку трохи про українців і Голландію. До часу проголошення незалежності України в Голландії практично майже не було української присутності. Я міг би сказати, ну, що найбільше три таких контрольні точки, які пов'язували українське життя з Голландією, це в першу чергу, звичайно, Євген Коновалець, голова і засновник організації українських націоналістів, який загинув в Роттердамі, похований в Роттердамі. І там, в Роттердамі, звичайно, збиралася українська громада на річницю його смерті. І от це перша така точка. Є могила в Роттердамі, де, власне кажучи, збиралися на цвинтарі українці. І оце от перша така контрольна точка, про яку можна було говорити Україна і Голландія до часу проголошення незалежності. Другою такою людиною, яка пов'язувала Україну з Голландією, це був Омелян Кушпета, багатолітній член проводу організації українських націоналістів-бандерівців, який був членом проводу, починаючи ще від життя Степана Бандери і закінчуючи життям Слави Стецько. Він був професором Лювенського університету. І кожного разу, коли українська громада збиралася в Роттердамі на відзначення річниці смерті Коновальця, то всі технічні питання виконував так чи інакше Омелян Кушпета, бо він там був на місці. І тому він був відомий ширше в колах українців за кордоном, ніж просто би звичайний професор Лювенського університету. Він вже помер і похований на батьківщині на Бродівщині. І третя така точка відомості про Україну в Голландії – це є хор Антоновича. Був такий український диригент Антонович, який організував в Голландії хор. І що цікаво, це хор з голландців, які не за гроші, а для власного задоволення співали українську духовну музику. Він в Голландії більше відомий як візантійський хор, так його називають голландці. Він приїжджає в Україну, вже помер Антонович, але хор є. І десь ще минулого року точно я бачив, що він приїжджав в Україну з гастролями. Ну, голландцям теж цікаво приїхати в Україну, які співають українську духовну музику. Фактично, це є пісні, які співаються або на Великдень, на Різдво, або частина літургії української. От. І співає він зовсім непогано. І це все. Практично, може, там ще були якісь такі, знаєте, люди, які щось робили, але українців в Голландії до проголошення незалежності було дуже мало. Значно більше їх було в сусідній Бельгії. А далі, ну, далі почалася еміграція, сучасна хвиля еміграції, і таким чином в Голландії з'явилося доволі багато українців. З'явилися українці, з'явилися українські школи, з'явилися українські громади, і їх там є зараз трохи. І ми для вас підготували кілька матеріалів. Давайте подивимося матеріал від директора української школи в Голландії. От, будь ласка. На території Нідерландів на даний час існує три офіційно зареєстровані організації. Дві з них – це наш фонд «Україна Культураліс» і фонд українців в Нідерландах – опікуються школами. Наша школа була відкрита в 2011 році.
Це найперша школа і найстарша в Нідерландах. Пізніше, у 2014 році, був зареєстрований фонд українців в Нідерландах. Вони відкрили ряд шкіл в Амстердамі, в Роттердамі, Ейнховені, Гронінгені. Школи на території Нідерландах не є дуже великими. Я так вважаю, що наша, напевно, найбільша. У нас навчається близько 50 дітей. Також досить велика школа є в Амстердамі, де проживає багато українців, які працюють як айтішники, тому там дуже багато дітей. І зараз до нас з міста Алмера приїжджають вчителі, які консультуються з нами, проводять у нас пробні уроки, які ж теж хочуть відкрити школу для дітей в цьому містечку. Якщо їм це вдасться, ми будемо дуже раді, ми допомагаємо їм, чим можемо. Як батьки відносяться до того позитивно? Це, звичайно, великий плюс, що діти ходять в українську школу, завдячуючи свідомості батьків. Я маю за собою дуже велику практику роботи в зарубіжжі і в зарубіжних школах, і хочу відмітити з приємністю, що ми задоволені патріотизмом батьків, які приводять дітей до школи, які хочуть, щоб діти пам'ятали і не забували рідну мову, які навіть згуртувалися за ці роки у великий прекрасний колектив, з якими ми співпрацюємо, які нам допомагають, які беруть дуже активну участь у громадському житті не тільки нашого фонду, нашої школи, але взагалі у всіх заходах, які відбуваються на території Нідерландів. В нашій школі навчаються діти з 2 до 19 років. Звичайно, для менших дітей у нас є полегшена програма. Справа в тому, що в основному тут діти зі змішаних сімей. В основному. І в основному ті, які народились на території Нідерландів. Їм, звичайно, тяжко дається українська мова, бо вони нею спілкуються тільки в сім'ї і тільки в нашій суботній школі. Всі діти відвідують або нідерландські школи, або міжнародні, або британські школи. Для дітей що викладають? Читання, звичайно, письмо. Багато стараємось розмовляти. На цьому ми робимо дуже великий наголос на розмовлянні, тому що в житті їм, звичайно, найбільше, що потрібно розмовляти грамотно українською мовою. Уже в старших групах ми вводимо такі предмети, як історія, географія, культурознавство. Проводимо різні свята. При школах працюють у нас гуртки. Працює гурток англійської мови, працює розмовний гурток для менших дітей, яким тяжко дається українська мова. Працює театральна студія. Як бачимо, життя в Голландії українське існує. Ну, а як воно існує? Будь ласка, пані Олено, Доброго дня. Вітаю. Думаю, перш за все, варто таке декілька слів окреслити щодо сучасної кількості українців у Нідерландах. За даними, розміщеними на сайті Міністерства закордонних справ України, у Нідерландах сьогодні є трішки більше, ніж 5 тисяч українців офіційно. А за даними вже Нідерландського бюро статистики, біля 12 тисяч. Чому така різниця? Справа в тому, що нідерландці рахують українцями тих, хто народився в Україні, але вже до Нідерландів вони могли потрапити з територій інших країн, скажімо, Білорусі, чи Польщі, чи з інших. Тобто такі вимоги і така ситуація. Як добре сказала пані Олександра, є декілька організацій в Нідерландах українських. Це фонд «Україна Культураліс», який опікується цією школою «Веселка», про яку ми щойно слухали. І, властиво, з школою «Веселка» ми мали, МІОК мав дуже хорошу співпрацю. Я потім трішки згодом детальніше розповім про неї. Також є фонд українців в Нідерландах і бренд New Ukraine.
Щодо характеру міграції до Нідерландів, то, як правило, це є трудові мігранти, які працюють або, як говорила пані Олександра, у сфері IT, або у сфері сільського господарства, це сезонні роботи або ж квітникарство. Також поширеною є міграція для навчання, і вона зосереджена у таких містах, як Утрехт і Лейден. Також українці зосереджені, як правило, біля великих міст – це Роттердам, Амстердам, Гаага. І що ще варто додати, що пані Олександра в цьому відео не згадала, фонд «Brand New Ukraine» і «Українська школа Веселка» також роблять такі доброчинні пожертви. Зокрема, у 2017 році вони пожертвували кошти для геріатричного пансіонату у Сокальському районі у селі Угринів. Тобто вони не тільки опікуються шкільництвом, пропагують українську культуру в Нідерландах, але й допомагають українцям тут. Ну, я так розумію, що там хтось був десь з тої околиці, в когось, можливо, там родичі були, таке інше. Так, можливо, за допомогою Фейсбуку дізналися про потреби цього центру. Щодо співпраці з школами, то зі школи «Веселка» у 2016 році ми розпочали спільний проєкт нашого інституту і школи щодо апробації навчальних матеріалів, розроблених в інституті і для роботи у суботніх школах. Це були курси «Мої друзі», «Святкуємо разом» та «Чап-чалап». Суть цього проєкту полягала у тому, що ми надсилали матеріали, які розробили наші фахівці, а вчителі працювали в аудиторії, дивилися, як ці матеріали працюють з дітьми, чи вони залегкі, чи вони заважкі, що варто додати, що залишити. І вчителі активно висловлювали свої побажання. З надкурсом «Мої друзі» працювала наша фахівчиня Галина Бойко, і її матеріали апробовували у середній групі. Курс «Мої друзі» розрахований на дітей 6-8 років і має на меті вивчення української абетки та паралельного вивчення мови, розмовних ситуацій за допомогою гри, пісень та інших цікавих методів. Що важливо, автор в цьому курсі дає багато матеріалу, який вчитель на свій розгляд дивиться, який використовувати, а який варто залишити або для наступного використання в аудиторії. Скажімо, ми маємо в українських суботніх школах таку ситуацію, що в одній групі є дуже часто різновікова аудиторія, і є діти молодшого віку, є діти старшого віку, і це є викликом для вчителів, як працювати з такою групою, оскільки, можливо, в школі може не бути достатня кількість фахівців. І тоді автор пропонує матеріали для слабших дітей, там, скажімо, з'єднати частини слова, з'єднати лініями малюнок і назву. І пропонує також завдання вже для вищого рівня, для дітей, які вже можуть вивчати літери. Це є прописи, це є висловлювання, складання діалогів, висловлювання власної думки. Так, тобто це на розгляд вчителя вже, який матеріал потрібно для якої аудиторії застосовувати. Також ми апробовували курс «Чап-чалап», який розрахований для дітей молодшої групи. Це діти, які вивчають українську мову як іноземну і тільки починають це вивчення, 2-4 роки, це така садочкова група. Тут переважає гра, засвоєння якихось мовних ситуацій, діалогів, пісеньок. Тобто в ігровій формі діти і граючись навчаються. Давайте подивимося, як в культурній програмі можна почати працювати з дітьми. Ну, врешті, і з батьками теж. Треба, щоб батьки теж не забували, як виглядає українська культура, живучи поза межами України. Будь ласка. Минулого року свято Миколая було дуже цікавим. У нас був дуже професійний Миколай.
який сам веде свою музичну студію. Це, так би мовити, артист від Бога. Він зіграв роль Миколая. Прийшов посол, вручив дітям подарунки, було дуже гарно. Час від часу ми проводимо не кожного року, один рік так міняємо свято Миколая, свято Андрія. На свято Андрія печуть калиту, всі кусають калиту і проводять дитячі цікаві ігри для дітей. Пару років діти проводили, організовували дитячий вартеп, з ним також виступали у приміщенні Української греко-католицької церкви. Ну, бачите, врешті є інша частина того самого життя українського, яка допомагає зберегти українську ідентичність. Для дітей це Миколай, для дорослих це, мабуть, все-таки якісь національні свята, ну і, звичайно, релігійні свята теж. Тобто, якщо там працює церква, то автоматично святять Паски, значить, ну, до речі, я в Голландії помітив, вони проводили не так давно, десь місяць чи два тому, свято вареників. І через це свято вареників вони залучили голландців до розуміння того, що таке Україна. Так, звичайно. Якщо прослідкувати за групою у Фейсбуці українців Нідерланди, в них дуже насичене культурне життя. Зокрема, за підтримки МЗС України, вони також організовували Дні української культури в Нідерландах в кінці серпня цього року. І там були гарні виступи колективів. Це ансамблі народного танцю. В Нідерландах діють такі ансамблі, як співу і танцю, як «Русалка», «Отрада» і «Червоні коралі». Варто зазначити, що Олена Копаничук, солістка оперного тріо в Нідерландах, є керівницею цього хору «Русалка», і вони представляли українську пісню, властиво на днях української культури в Нідерландах. Також під час днів української культури була виставка пані Ольги Пермякової, фотовиставка українських синьо-жовтих, знаєте, як у нас після Революції Гідності була тенденція до розмальовування парканів та інших об'єктів, синьо-жовті мости, прапори. Все так. Інше розмальовували, властиво, що можна. Властиво, пані Ольга мала таку ідею показати, що Україна і сьогодні синьо-жовта, що в Україні сьогодні також є проблема, і це є одним з елементів культурної дипломатії, така фотовиставка. Також, як ви вже говорили, дуже часто проводять такі фестивалі української кухні, як елементу культури і ознайомлення з нашими і традиціями в харчування тощо. Ну, я не знаю, на що вони розраховують використати ті кошти, які вони отримають, тому що це фактично як базар відбувається. Це я бачив, що приходять голландці, беруть ті вареники, то з досвіду інших громад, скажімо, в Канаді, в Америці, на варениках збудовані всі українські церкви. Чи в Голландії мають будуватися українські церкви? Тут я не знаю, тому що вони от відкривають якусь там церкву зараз. Але я не певен, що вони її будували. Враховуючи тенденцію загальну в Європі, що церкви пустіють, то там українці дуже легко можуть отримати церкву, яка не використовується місцевими, і організувати там свою церкву. Так, дуже часто ці кошти громади скеровують на доброчинність, як ми вже з вами сьогодні говорили. А щодо церков, то за інформацією, розміщеною на сайті Української греко-католицької церкви, сьогодні є 4 парафії в Нідерландах, і вони підпорядковуються єпархії в Парижі. Тобто священники можуть або приїжджати і правити службу, але тоді так постається ж питання, приміщення, де правити, про яке ви сьогодні говорили. Але головне, що є тенденція до того, що люди хочуть молитися українською мовою, в українському каноні, тому це дуже... Ну, є певна традиція, і десь людям треба хрестити дітей, значить, десь треба брати шлюб, врешті... Ну, якщо хтось, не дай Бог, помре, звичайно, везуть в Україну, але, можливо, декого ховають вже і там, і знову потрібен священник. Так, так що це необхідна присутність церкви просто для того, щоб вдовольняти потреби громади. Давайте ми подивимося ще, які є проблеми ідентичності, і які найбільше зв'язані з вами, це в першу чергу питання підручників.
тут пані Олександра Фарима, власне, підняла це питання в контакті з нами. Давайте подивимось, будь ласка. Що я хочу сказати про підручники? Це дуже болюча, взагалі дуже болюча проблема, тому що діти, багато дітей, як я казала, вже народжені в Нідерландах, багато зі змішаних сімей, підручників адаптованих немає, дуже тяжко працювати. У 2016 році на моє звернення МІОК у рамках освітнього напрямку «Крок до України» започаткував співпрацю з українськими суботніми та недільними школами щодо розробки та апробації навчально-методичних матеріалів, до якого приєдналось багато шкіл з різних країн. Звичайно, те, що наші вчителі взяли участь в апробації тих матеріалів, дало дуже великий позитивний результат для їхньої роботи. Ну, а також, я надіюся, що і для МІОКу, тому що він співпрацював з багатьма школами, з школами з різних країн, і вони змогли побачити, які різні проблеми виникають в різних школах в зарубіжжі. Це нам дуже допомогло, але, звичайно, тих матеріалів це дуже мало. Ми не маємо матеріалів, адаптованих матеріалів для вивчення української мови для різних рівнів, для різних вікових категорій дітей. Ви трошки говорили про ті матеріали, які ви туди закидували, і дивилися, як це все виглядає. Ну, і як це виглядає? Як відбувся експеримент? Успішно? Я думаю, успішно, оскільки він прояснив багато речей для нас, як для розробників матеріалів для українських суботніх і недільних шкіл. Так, проблема існує. Проблема існує в тому, що школи, які утворюються на певній території, мають дітей, але не мають на що опиратися. І, як правило, вчителі орієнтуються на ті підручники, які використовують тут в українських школах, але, наприклад, беруть читанку для першого класу, а використовують у себе в школі в третьому класі. Але це не є вирішенням цієї проблеми, оскільки є велика кількість безеквівалентної лексики в цих підручниках, і учень, який ще не зовсім володіє українською мовою, просто не може її зрозуміти. До прикладу, ми мали такий гарний віршик про апельсин і маємо слово «веселий пустун». Це не є першочергове слово для засвоєння в іноземній аудиторії пустун, і дитина в першому чи в другому класі безумовно його не зрозуміє, і треба вчителеві довго його тлумачити. Тобто перша проблема, яка є, це в підручниках те, що вони не адаптовані, не розраховані для учнів, які вивчають мову як іноземну, і це надзвичайно актуально сьогодні. Друга проблема, це є те, що навіть немає програми для української суботньої і недільної школи, але тут мусимо сказати, що так, програми немає, але і розробити одну програму, яка підходитиме будь-якій школі у світі, це також є дуже складно і майже нереально, оскільки кожна школа має свою аудиторію, має своїх учнів, які мають різний рівень, різний вік, я маю на увазі рівень володіння мовою, і відповідно зробити одну універсальну програму є надзвичайно складно. Програми потрібні, так, але з врахуванням специфіки кожної школи або, скажімо, групи шкіл, які з країні, які займаються за схожим принципом. Щодо тих, повернуся до тих матеріалів, які ми надсилали на апробацію, це були матеріали ще також для вивчення культури України. Це був курс «Святкуємо разом», через який ми намагалися передати українські традиції, такі як святкування свята Андрія, там були завдання з підвішуванням калити, про які вже також згадувала пані Олександра. І ми заодно ознайомлюємося з традиціями і ми вивчаємо нові слова, що таке калита, що таке вечорниці, що таке башкетувати. Тобто все відбувається, навчання відбувається в комплексі. Також хочу згадати про конференцію, про яку ви також анонсували, яка відбуватиметься в кінці листопада в Нідерландах. Організовує цю конференцію пані Олександра Фарима з фондом «Українці в Нідерландах». Тому на цій конференції ставлять за мету властиво напрацювання таких робочих програм для учнів відповідно до рівня володіння мовою і напрацювання якихось матеріалів для роботи в школі. На нашу думку, це, звичайно, є дуже правильно, і це завдання треба ставити і обговорювати, оскільки
ця ініціатива має йти від самих вчителів, бо вони бачать свою аудиторію, вони бачать свого учня і вони бачать потреби, які є для навчання цього учня. Також ми МІОК організовував у 2018 році велику подію «Перший світовий форум українознавчих суботніх недільних шкіл», на яких ми мали 6 днів роботи, і в колі вчителів також обговорювали і в колі вчителів і керівників шкіл обговорювали це питання програм, і тоді ми не почули однозначної відповіді, чи потрібна програма, чи не потрібна програма, яка вона має бути універсальна, чи вона має бути індивідуальна для кожної школи, тому що є школи, як я вже знову повторююся, які мають свої потреби, і їх потрібно враховувати в специфіку кожної школи. Тому бажаю успіху у вирішенні цього питання, і це не є легка справа. Ну, пані Олено, от я до кінця не знаю про цю конференцію, чи вона є суто голландська. Думаю, що ні. Думаю, що там мають бути з інших країн, бо Голландія не має достатньої потужності, щоб вирішити проблему з підручниками самотужки. Але є досвід, скажімо, українських громад в Америці і в Канаді, які не користуються підручниками з України, які самі розробляють підручники. В них є своя методична рада, значить, вона сама пропонує тим українським школам підручники, сама готує. І там все працює. Очевидно, що, мабуть, приблизно в такому дусі потрібно вирішити цю проблему в Європі, де є зараз достатньо вже діаспори в сусідніх країнах. Так, безумовно, як ми бачили з анонсів цієї конференції, яка відбуватиметься в листопаді, організатори запрошують туди також і вчителів з Бельгії, тобто, щоб поговорити якісь такі спільні питання. Щодо Канади, як ви згадали, і Америки, ми звикли, що українська діаспора, так, скажімо, стара діаспора, як в Канаді, Америці і Австралії, так, вони мають напрацьовану базу. І на першому світовому форумі, про який я вже сьогодні згадувала, ми мали велику делегацію з Канади, там була пані Оксана Левицька, пані Тетяна Сунак, які радо ділилися напрацюваннями, які вони мають у сфері української мови як іноземної. І вчителі з новостворених шкіл могли почерпнути цей їхній досвід. І я з вами погоджуюсь, так, можливо, новим створеним школам варто почерпнути цей досвід з країн Канади. Ну, просто у нас поруч з тою ж самою Голландією є невелика громада українців в Данії, є громада українців в Німеччині, де стара діаспора, вже її не видно, але є нова діаспора, яка якось погано організовується поки що. І Світовий конгрес пробує її якось в русло діяльності українців ввести, але чогось бракує ще поки що. Тобто я бачив, що в тій самій Німеччині відбуваються акції українців на підтримку України. А от так, щоб вони між собою якось, знову ж, поки що якось це йде не дуже успішно. Але вони все одно рано чи пізно зорганізуються. І от з цієї от групи – Данія, Голландія, Німеччина, Бельгія, можливо, Франція. От, хоча Франція – специфічна країна, там, можливо, потрібно якось інакше організовувати навчання. От. І от з цього, власне кажучи, може вийти щось таке, як відбулося в Америці і в Канаді. Так, будемо на це надіятися. Дякую вам, що ви прийшли на передачу. Дякую вам, що ви подивилися. До побачення, до нових зустрічей.